90-річна Марія Петрівна Шевчук 46 років працювала медсестрою в рідному селі Малиничі. Стаж міг бути й довшим, але війну вона провела на промислових роботах в Австрії. Та як тільки Відень звільнили, дівчина подалася додому і відтоді працювала за направленням вакцинатором. Про випадки можливого захворювання дітей на поліоміеліту Закарпаття жінка дізналася з телевізійних новин, і це повідомлення її неабияк налякало. Це страшне, люди. У мене навіть мамина сестра була, переболіла поліоміелітом, вона була інвалід такий. І за таким стерилізатором медична сестра після війни обходила домівки односельців та робила щеплення. У кого був примус, як вже голки вийшли, то треба поставити і скип'ятити. Ну, тоді кип'ятили 10 хвилин, але абсцесів не було. Настільки був ще імунітет людей, дітей. Тепер імунітет людей не той, погоджується і теперішня медична сестра Малиниш, яка саме через це обома руками за вакцинацію. Дали таку слабину і сказали, що можна робити, можна не робити щеплення. На той час багато батьків так якби не хотіли, може боялися, може просто не хотіли дитині завдавати лишніх якихось стресів від тих щеплень. Але потім вони стикнулися з такими питаннями, що дитину в школу не хочуть без щеплення приймати, дитину в садочок без щеплення не приймають. Можливо, проблеми з влаштуванням дітей в садок чи школу без щеплень вплинув на батьків із Малиничів та навколишніх сіл, бо немовлят тепер погоджуються вакцинувати. Та цілком вірогідно, що взяв гору здоровий глузд, адже підступні недуги можуть скалічити дитині все життя. Біля десь 15 дітей немає БЦЖ. Були такі випадки, що діти хворі туберкульозом. Це не багато, але є. Та чи є тут провина батьків, ще невідомо. Вакцини від туберкульозу в амбулаторії просто немає. Її не отримали вже майже 2 місяці. Не надходять потрібні кількості вакцини від інших хвороб – кашлюка, дифтерії, правця. Така ситуація геть поза межами норм та здорового глузду, каже лікар. Дітей на дільниці до року 28, і багато з них не щеплені проти дифтерії, кашлюка, правця. Тому що вакцина, ми постійно не отримуємо. Чи потрібно зараз, у 21 столітті, нагадувати, хворобу легше попередити, аніж потім лікувати? Стосується це і профілактичних добровільних щеплень, які дозволяють запобігти біді.